Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо «Дніпра». В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Гнівенко. Вони знають на пам'ять усі адреси відділень пошти у прифронтових містах. Хлопці з музичного гурту «Курган і агрегат» поставили на паузу музичну творчість з початком повномасштабної війни і почали допомагати Збройним силам України. Аміль та Раміль Насірови відправляють на передову екіпіровку для військових, а також збирають величезні суми на автівки, дрони та старлінки. Ще один учасник гурту Євген нині захищає Україну від ворога. За словами учасників гурту, така масштабна допомога Збройним силам України здійснюється завдяки фанатам, адже пісні гурту мають незвичний стиль і теми. Всі пісні виконуються суржиком і висвітлюють життєві проблеми кожного. Зонт не взяв і ливень, сумнівався я во всьо. Двері я провірив, но на відео не сняв. Завтикав. Серце б'ється, серце вже не б'ється. Серце б'ється, що буде з моїм дворцом? Сумніватися чи не сумніватися? Сумніватися в напряженні ліцо. Беспокойство ілі суматоха подсознанні розрушає существо. Но я не знаю. Красивый, но тупый, не знаю, спиди ты. Не знаю, что сказать, коли я ты на один. Великий, но слабый, и деньги не мои. Боюсь, открою душу, останусь один. Зараз учасники гурту «Курган і агрегат» облаштували волонтерський штаб у Жовтих Водах. Саме туди ми і поїхали, щоб поспілкуватися з хлопцями і побачити, як проходить їх день у волонтерстві. Українське радіо сьогодні у Жовтих Водах Дніпропетровської області. Ми приїхали сюди, щоб поспілкуватися з музикантами та волонтерами. Це Аміль і Раміль Насірове з гурту «Курган і агрегат». Вони збирають величезні суми на автівки, дрони, взуття, старлінки, тобто допомагають нашим військовим на передовій. Чуємо, зараз працює генератор у Жовтих Водах, зараз немає світла, але це не заважає волонтерам робити свою добру справу. Ось ми вже бачимо хлопців, вони нас зустрічають. Добрий привіт, день. Слава добрий Україні! Слава. Аміль, Раміль, вітаємо, як справи у вас? Все хорошо. Все нормально, працюємо. Добре. Як сьогодні день минув? Ще не минув, ще в процесі все. Ось отак от минає з блекаутом. Нема світла. Але будемо спілкуватись в темряві. Тут, в принципі, світла не треба. Ми сюди зазвичай приходимо, приносимо посилки, які в нас там прийшли з почти. Збираємо тут їх, ну, спілкуємось паралельно з військовими, питаємо, куди що відправляти, і все, зібрали, коробку напакували скотчем і відправили. Скажіть, будь ласка, що робили у перші дні повномасштабного вторгнення, як запам'ятали той час? Ми були в Харкові, по-перше, коли почалось повномасштабне. Потім перші два дні я лежав в підвалі в Харкові і дивився в стелю просто. Я дивився і думав, що ж, що воно, скільки воно, що робити, який план дій взагалі, що далі. Ну, і, ну, в принципі, як і всі, не було такого, все. Пішов волонтерить. Ні, як і всі, спочатку паніка, потім тиждень минув, вже прийшло прийняття. Так, потрібно починати потихеньку адаптуватись до цього. Типа, все, скоріш за все, наша минула діяльність, концерти, пісні, кліпи, це все залишилося на паузі тепер. Потрібно щось нове. І от потім, приблизно перший, другий тиждень повномасштабного вторгнення, ми вже почали потихеньку якісь збори запускати, щось працювати. Ну, а я прокинувся не від телефонних дзвінків, прокинувся не від новин, а прокинувся під звуки вибухів, тому що я живу ближче до окружної, виходить, де з якої сторони під'їжджали орки. Салта. І оці вибухи я всі чув, прокинувся від вибухів, думав, що фейерверки,
Потім взяв телефон, подивився новини, не фейерверки, а типу, новини були написані так, що у нас на телеграм-каналі харківському було написано «Хуйло почав повномасштабну війну з Україною». Скажіть, будь ласка, в який саме момент ви вирішили, що ви будете волонтерити? На другий тиждень, мабуть, наш знайомий збирав гроші на пальне, щоб ввести гуманітарну допомогу в Харківську область зі Львова. І ми відкрили збір своїх підписників і побачили, що люди нам довіряють і готові донатити, тому після цього ми вже почали відкривати частіше збори. Ми потім відкрили збори на броніки, потім ми відкривали на тепловізори, на шоломи, на термобілизну, на рації, здається. Ну, там слабенькі рації були, ті, що ми перші купували, але все одно відкривали збір. А це було в Харківській області, коли ми поїхали до батьків додому. Потім ми там були місяць, через місяць ми приїхали в Жовті Води. І в Жовтих Водах вже нам тут знайомі наші друзі дали штаб, офіс. І тут ми вже почали все купувати. Все, і форми, і взуття, термобілизну, фліски. Що тут? Вон берці є, дощовики, газові балони, рації, дрони, автівки. Горілки для рук. Ну, у вас волонтерський ваш центр, він такий зручний, тут затишно, тепло, немає світла, але я бачу, це що перероблена. Тут багато у вас речей, розкажіть, що це ви, зібрали чергову допомогу, так? Ну, у нас вже, в нас як, дивіться, спочатку було, ми конкретно запускали збір на щось, потім люди побачили, що ми постійно купуємо щось, і у нас постійно йде збір, він не закривається, не відкривається заново. Ми збір запускаємо лише, коли щось масштабне потрібно купити, там, наприклад, декілька автівок, там, ну, так, старлінки. Так, ми знаємо, що ви збираєте величезні суми на автівки, дрони, старлінки. Так, рації. Як налагодили процес закупівлі дронів, автівок, от саме такі речі, на які потрібні великі суми грошей? Дивіться, в нас, ну, по-перше, що ми ж до цього 6 років їздили, гастролювали по всій Україні, в нас купа знайомих. Всі знайомі, в принципі, адекватні люди, які почалась повномасштабна війна, вони почали працювати, щось робити. Кожен той машини ганяє, той розбирається в тепловізорах, той в раціях. І так ми всі зібрали оцих всіх своїх знайомих, через того ми замовляємо рації, через того ми замовляємо машини. І так, в принципі, а люди ж бачать, от показуєш перше, що скупив велике. Люди бачать всі звіти, що вони побачили, що ми купили. Потім через декілька днів вони побачили історію в інстаграмі, що це вже машина у військових. І люди довіряють, типу, ми ж не для себе це робимо, і вони бачать, що їхні гроші йдуть туди, куди потрібно. Плюс багато чого нам дають наші друзі безкоштовно, тому що вони знають, куди це піде. І от наприклад, термобілизна, це наш друг з Харкова, шиє, у нього швейка шиє і відправляє безкоштовно для військових. Скільки оце у вас зараз в комплекті тут знаходиться? Зараз залишилось, напевно, та штук 100. Там є, тут і ще в тій кімнаті. Ну, штук 100, думаю, є. Але це вже близько 300 штук, мабуть, відправили. Скільки часу триває збір на автівку, на старлінки, на такі суттєві вже? По-різному. Буває таке, що ми запускаємо збір на 600 тисяч гривень, і його там за добу закривають. Було один раз, ми на 20 рацій Моторола запустили збір, його за 5 годин на 600 тисяч гривень, так, за 5 годин. Його закрили, так. Да, і ми там. А потім ми ще місяць чекали, поки вони прийдуть в Україну. Чи люди донатять регулярно? Так, Амілі вже сказав, збір відкритий постійно, це на такі, ну, я не скажу, що це дрібниці, тому що коли ти купляєш там більше 10 штук, то це вже велика сума. От ти, перед тим, як ви приїхали, Аміль їздив, купував 5 бушлатів, це вже 16 тисяч. Якщо ти кожного разу будеш їздити в воєнторг, купувати там на 10 тисяч, на 15 тисяч, то так можна, як сказати, задрати людей, відкривати збори постійно. Тому люди знають, що ми кожного дня щось купуємо, і вони постійно донатять. От у них є, у нас якби фонду офіційного нема, але люди донатять як на фонд. Тому що ці гроші вони знають, що вони бачать. Вам у нас люди довіряють. Так, ну, вони бачать в інстаграмі, куди ці гроші йдуть. Тому що кожного дня у нас вже там, як раніше, були в основному там приколи в інстаграмі. А зараз це більше просто звіти про покупки,
для військових. От і підписники наші це все бачать. І це все збережено, вони в будь-який момент можуть зайти або до мене, або до Амілі в Інстаграм. Там є збережені історії, там всі запити, всі звіти є. На сьогоднішній день на які речі є запити найбільше? Теплі речі, всі теплі речі. І плюс пікапи. Тому що зараз... І дрони, і тепловізори. Ну, в принципі, як завжди, на все. Але зараз більше теплі речі... Плюс, ну, машини звели, ну, з гарною прохідністю, тому що зараз дощі, грязь, і на, особливо південь, схід України, там якось, ну, багато дождів. Там раніше такого не було, то ми ж з Харківської області. Я раніше не спостерігав ніколи, щоб стільки дощів було влітку, наприклад, восени. Зараз таке відчуття, що по кожен день. Якщо взяти от сьогоднішній день, з чого він почався, на що ви сьогодні збирали? Ну, от сьогодні... Написав знайомий наш, який, як знайомий, він поціновувач наших пісень, і він айтішник. Я десь на влітку я дізнався, що він пішов служити, що він служить, він танкіст. І ми потім після цього постійно з ним на зв'язку, він каже, що потрібно. І от зараз він, типу, сьогодні вранці написав, каже, холодно, капець. Є якісь теплі речі, форма тепла. Кажу, зараз узнаю. Він пише, через годину пише, якщо є, то бушлати краще. Я поїхав на воєнторг, заходжу, знайшов бушлати, замовив ще теплі штани, через тиждень прийдуть. І бушлати вже одразу купили і одразу відправили. Як швидко вам вдається відправляти ці всі зібрані речі вже туди на передову? Ну, як тільки воно приходить нам, ми одразу відправляємо. У саме на яких напрямках відправляти південь, речі? Південь-схід. Там, ну, більше зараз... схід. Завжди в пріоритеті більше схід був, але так, от це вже з... Та, в принципі, південь також. У нас просто в півдні є окремі підрозділи, там аеророзвідка «Карлсон», деякі ще знайомі, які там служать, тобто туди. Але основний напрямок – це схід, тому що там лінія фронту довше. Куди поїде термобілизна, яка от зараз у вас знаходиться в посилці? Де попросять? Так, да, вони не так, що всі комплекти підуть в одне місце. Буває, там просто хтось в інстаграмі, чийсь там син, от у мене батько служить, а йому потрібна там термобілизна, бачу, що ви допомагаєте. І ми навіть відправляємо по одній, по дві штуки. Там, особливо... Нема такого, що от прийшло 100 штук, і ми всі 100 штук кудись в одне місце відправили. Дрібні запити – це, напевно, одне з найголовніших, тому що точечно допомагати важче. Військовий дає підтвердження, скидає фотографію там, військового квитка, і все. В принципі, ми довіряємо, відправляємо куди. Ну, плюс, коли військові називають відділення нової пошти, куди відправляти, ми, в принципі, знаємо всі відділення. Ну, де прифронтові міста, селища, і ми плюс-мінус орієнтуємося, що це піде на передову там. Хлопці, а ви, окрім волонтерства, ви ще ж музиканти. Скажіть, будь ласка, чи є зараз у вас час подумати про музику і творчість? Ну, вже 9 місяців взагалі нічого не думали. От тільки зараз почали потрошку там щось вже вирішувати, там щось писати, можливо, альбом. Але і то не розуміємо, як це буде. І коли писати, коли в час який вибрати, про що писати. Аміль, Раміль, у вас ще є третій учасник гурту Женя. Як у нього зараз справи? Справи добре, служить в спецпідрозділі «Кракен» в Харкові. Пішов добровольцем на, здається, от... в квітні місяці. Так, в квітні місяці пішов. Ви спілкуєтесь? Звичайно. Як часто ви спілкуєтесь? Майже щодня. Якщо і далі говорити про творчість та музику, чи буває таке, що приходить, от, наприклад, насичений день, вам треба зібрати речі, може нова пісня якась, може ви пишете... У нас такого, в принципі, рідко бувало навіть до повномасштабної війни, що ми прийшло в голову пісня. Може прийти ідея, але потім все одно ми збираємось, ми окремо день вибрали, щоб прийти пописатися. Сідаємо, пишемось. Ви сказали, що ви часто спілкуєтеся з Женєю. Чи можемо ми вас попросити, щоб ви зараз йому зателефонували і запитали, як у нього справи? Алло, здоров же. Здорово. Що ти, як діла? Все нормально. Тут просто передай привіт радіо Суспільне. Поняв. Да. Женю, вас вітає Українське радіо. Як у вас справи?
Все добре. Сьогодні увал. Ви якраз вовремя. Женю, ми вам дякуємо, що ви захищаєте нашу країну, що ви сміливий, мужній. І ми бажаємо вам удачі, бережіть себе. Дякую. Все, Жек, давай. От, можливо, серед слухачів будуть люди, які вам донатили. Що б ви хотіли їм сказати? Дякую. Да, в першу чергу дякую за довіру і дякую, що підтримуєте наших захисників. Да, тому без людей, які донатять, не було б ніякої навіть волонтерської діяльності. Не знаю, чим займались би. Так, тобто тільки завдяки людям, які нам донатять, ми от себе знайшли. Знайшли свою роль в цій війні. Тому що, я думаю, кукуха поїхала б точно, якщо нічого не робити. А так ти знаєш, що ти корисний. На якомусь фронті ти корисний. Твоєї допомоги чекають якісь військові. Ну, от зараз ми поїдемо. От що ви будете робити? Як проведете? Будемо, замовили дрон. Чекаємо дрон і глушилку для дронів замовили. Так, також я от зараз дивлюсь, я забув разом з бушлатами відправити оці маленькі, от бачите, пакетики, це такі штуки, якась хімічна штука, там порошок, типу, от береш цей пакетик в руку, так от жмакаєш, і він починає нагріватися. І що, чи і все тепло в руках. Кидаєш в кишеню, він 5 годин або 6 працює. Отак от пожмакав, ви навіть можете ось так, подивіться. От зараз можете потрогати, і воно вже нагріє, тепле стає. Так. І, в принципі, отакі штуки, от вони кидають військові його в кишеню, отак от жмакають, і воно нагрівається. Я от тільки що дивився і згадав, що я разом з бушлатами повинен був це відправити. І зараз будемо після цього йти відправляти ще це. І чекати, дрон сьогодні має прийти. Його відправили з Кам'янця-Подільського, здається. Тобто сьогодні, завтра, може вранці, може сьогодні ввечері прийде, і ми одразу його будемо відправляти туди, на Бахмут. Тут потім всякі футболки, підсумки для збрасування магазинів. Далі там тут флізки, форми, павербанки. Да, це все, що ще. Рюкзак уже не залишився. Було більше. Навіть там труси є, бачите. Тут є теж всякі підсумки, фільтри для води цим літом відправляли. Це штука, щоб на гранати ціплять хвости і скидувати з дронів. Так, все таке теж є. Ну тут воно не лежить тут багато, а в основному виходить і одразу відправляється. Тобто бушлати сьогодні купили, вони тут навіть не лежали. Вони одразу з магазину відправилися туди, в Краматорськ. Точно там вчора приїхав, що там вчора заказав і одразу відправив. Вчора прийшли носилки ці тряпчані. Індивідуальні, щоб у кожного бойця була носилка. Щоб, якщо не дай Бог що, його одразу в носилках винесли. Хлопці, скажіть, будь ласка, от що для вас волонтерство, якщо так від душі, це обов'язок, це необхідність, чи це вже такий поклик от вашого серця? Мені здається, це більше як той мінімум, який ми повинні робити зараз. Так, дивіться, є у нас аудиторія, яка готова підтримувати, то, як сказати, гріх не пользуватися цим. Коли в тебе є аудиторія, ти сидиш і зложив руки і чекаєш, поки війна сама закінчиться. Ну і плюс, ми ж багато спілкуємося з військовими, і ми розуміємо, яка ситуація, що потрібно, і ми найбільше, що ми розуміємо, наскільки їм потрібна наша допомога. Дякуємо вам, хлопці, дякуємо за розмову, працюйте, а ми поїхали далі. До побачення, дякую, що приїхали. Слава Україні! Героям слава! Нагадаю, Українське радіо сьогодні приїхало до Жовтих Вод Дніпропетровської області. Ми спілкувалися з музикантами та волонтерами. Це Аміль і Раміль Насірови із гурту «Курган» і «Агрегат». Вони нам розповіли про речі, які нині збирають для військових Збройних сил України на передову. Також у хлопців ще є третій учасник гурту «Женя». Він зараз захищає Україну на передовій. Чердак заповнила мишами, летучими там за вікном.
ти синицю. Чорник добавив в красок всю сіру повість, той залишив ламбар свою мерзку совість. Вечір був уже потерян, задзвонив вдруг таксофон. Діагноз? Як це лічиться? 28 сенсів по 1000 рунка. Це 1000 доларів? Ой, ні. Я сам справлюсь. Все одно це все в моєму голові. І ви теж. Вечір був уже потерян. Задзвонив друг таксофон. Була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча і журналістка Світлана Гнівенко, звукорежисер Олександр Сухач, інженер ефіру Микола Нікалішин. На все добре вам. Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро».